Наші дві країни, українська і польська, розпочали переговори щодо угоди про спільний митний прикордонний договір, контроль. І цей договір має визначити правила роботи спільних пунктів пропуску, обміну інформацією між службами контролю, боротьбу з нелегальними мігрантами та проведення спільних патрулів. І спільний контроль на кордоні має спростити та пришвидшити його перетин для міжнародних перевізників і пересічних громадян. А в цьому полягає його суть.